питання безпеки для нашої країни є пріоритетним, особливо на фоні, коли четвертий рік продовжується агресія Російської Федерації проти України. І я хочу коротко вас проінформувати щодо безпекової ситуації в нашій державі. На превеликий жаль, агресія Росії не припиняється. І незважаючи на всі домовленості, угоди, домовленості про припинення вогню, у нас не було жодного дня, коли б не були російські військові провокації, коли ми не втрачали вбитих або ранених наших військових і цивільних громадян. На превеликий жаль, ми не бачимо хоч одного кроку Російської Федерації реального, який би свідчив про те, що вони хочуть припинити бойові дії на Донбасі.